Шановні колеги, ми бачимо зараз дуже прикрий прецедент, коли голова комітету абсолютно відверто, нахабно відмовляється доповідати і розглядати в другому читанні проєкт закону, який нас наближає до Європи. Ми зараз на півкроку до Європейського Союзу. Ми на півкроку до європейської мрії, яку відстоювали на Майдані. Перша правка, вона абсолютно не відповідає тим вимогам, які були продиктовані нам Європейською комісією. Яка буде приймати рішення стосовно того, чи бути нам в Європейському Союзі, чи ні. Чи мати нам безвізовий режим, чи ні. Чи буде лібералізація візового режиму з Європейським Союзом. В даній поправці автором цієї поправки було повністю викривлено поняття, яке вимагалося Європейським Союзом. Я вимагаю поставити її на підтвердження і в жодному випадку за неї не голосувати. В другому читанні і в цілому голосуємо, шановні колеги. Прошу всіх підтримати в ім'я Європейської України. Прошу голосувати, шановні колеги. Прошу підтримати. Відповідальність кожного з нас, друзі. Будь ласка, прошу підтримати. Голосуємо! Голосуємо, шановні колеги. Ура! 252 закон ухвалено! Слава Україні!